Село Баловне Костянтинівської громади розташоване поблизу Миколаївського міжнародного аеропорту. Російські війська обстрілювали село щонайменше тричі. Верхня вулиця постраждала найбільше. У Людмили Руденко на будинку побитий дах, дірки в воротах, у дворі вирви від снарядів. Я оце в цю каструлю курей напувала. Ось дивіться, бачите, як ударила оця бомба. Оце я в каструлю воду давала курям води. А якби я там була, щоб це було, то з мене взагалі не то, що каструля реша. А на городі повно знахідок від обстрілів. І вони все розбивають. Ось які осколки. Отакими осколками вони стріляють. Жінка говорить, село завжди спокійне, ніяких військових об'єктів тут ніколи не було. А чим зашкодив цивільний аеропорт, не розуміє. Цього разу не стріляли, навіть той аеропорт, може там чуть захватило. Просто били по селу. І той раз теж били по селу, десь казали «оддач». Оце били, не було по аеродрому, там це вже, як його вже забомбили, то вже не, а просто били по селу. Там тільки, знаєш, тільки Катрич то живе, йому сильно досталося на набережні від берега, світи без ущиху, геть хату одну розвалило, там чуть не під фундамент, оттуда били по селу. Дісталося і хатині Любові Назарової. Тут зовсім немає даху, побиті вікна. Ми всі в хаті були, в оці, ось в комнаті. У нас було внук, дочка і дві внучки, і я. І це ми всі в одній комнаті. І воно трусило так, це ж воно було, оце було, отам в дворі 5 воронок. І на городі багато. Воронок, то воно град, навірно, то градами вони били. Може, вони били на аеропорт, а попали на нас. В селі постраждало 80 будинків. Є загиблий, розповідає заступник сільського голови Костянтинівської громади Олександр Гриценко. Наше село знаходиться біля міста Миколаєва, і вже декілька разів ми були обстріли нашого села. На жаль, є загибла людина, це чоловік. Також у нас є 3 поранених під час цих обстрілів. Також декілька снарядів попало в автомашини, розбило повністю знищені машини. І також постраждало багато сільхозтехніки. Це такі вантажні машини, там КАМАЗи, ну, колеса попробувало, машини самі попробувало. Вдарило ось в це місце. Бачите, це вже тут затуляло. Це шифер вам поклали новий, так? Так, шифер, спасіба, хлопці. Підлагодили будинок Раїси Фоміної. Снаряд зачепив дах над передпокоєм, де стояв опалювальний котел. Дивом не сталося вибуху, розповідає жінка. Це як страшний сон просто, я навіть не могла повірити. Попало сюди, в кухоньку, розбило газову плиту. Там, де котел, там, де електрична ця коробочка, все повреждено. Таким трудом содержала це все, що осталось. Сама майструвала вон цементом. Розбомбили. Сиділа 2 неділі без тепла, без світла. В селі складають акти про збитки, нанесені майну жителів, аби в мирний час надати компенсації. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.